вкотре повторюсь, що прокуратура наразі позбавлена так званого загального нагляду, тому ми не можемо самостійно провести цю перевірку. Все домовилися. Що стосується школи-інтернату, у нас інформація є з департаменту. Там досудове слідство відкрито з Новосанжарської міліції. І під контролем там було прокуратури Новосанжарської. Як воно це ми хотіли знати? Дивіться, ну, перш за все, орган, який уповноважений проводити перевірки навчальних закладів, це департамент, ну, це спеціалізована облдержадміністрація. Ну, на жаль, впливати на висновки цього органу... Я чого хочу доповнити це. Так, ми звернулися туди. Там нам мотивувала, відповідь прийшла, що от Кривошея, знаєте, що в нас? Ну, начальник ДФО. Так, що зараз постанови Кабінету міністрів, перевірки. Ну, це ми, да, ви розумієте? Це ми з вами вже обсуждували. І все, і оце все крутиться вже більше року, сміються ж люди, наскільки можна. Ніхто нікуди не може зайти, ніхто нічого не може зробити. Ми ж з вами пам'ятаєте, вже мову вели. Ну, на жаль, немає зараз права прокурора. Хорошо, будемо, хорошо, добре. Друге питання. З 14 жовтня ми... Добре, ми будемо тоді, хорошо. Ну, ми вас попросимо, ви тримаєте це під контролем. Ні, ми тримаємо, ми постійно тримаємо, мені начальник відділу постійно доповідає про це питання. Максимум, що ми можемо зробити, щоб прискорити це направити лист начальнику ДФІ в області Кривошею про прискорення проведення цієї перевірки. Попросимо вас, пожалуйста. Це на сьогоднішній день максимум. Якщо можна, пожалуйста. Я собі записую. Друге питання вже довго крутиться, не вже це питання. А можливо, і окрім ДФІ, можливо, ми направимо в Департамент освіти і науки облдержадміністрації. Та ми підійдемо туди. Це ж вони все одно спільно будуть. Правильно, ми підійдемо туди, підійдемо, тому наші листи там є. Друге у нас питання, значить, давно і давно мусулиться, значить, по Маслак і по Дугіну. Ви знаєте, так? Так, це є таке. Відкриті рахунки і зайшли туди вже, от спокійно, що нам відповіли. Зайшли туди, будто би, вже досудова справа відкрита була. Була відкрита. Так, у нас всього три питання, нас яких хвилює. Перше питання, коли відкриті ці рахунки. Друге питання, скільки поступило до коштів. І третє питання, в які дні, не треба нам, куди вони, в які дні були перерахунки з цих коштів, особливо з валютного рахунку. Понимаєте, в чому справа? Те, що вони приходять, міліція приходить, я вже давав 5 разів. Це шостий. У городської... Полтавське міське управління. Так, міське управління давав і все остальне. Ну, на жаль, там вже, знаєте, наказом начальника УМВС, там вже зараз Полтавське міське управління, слідчі всіх розкидали по району. Так от послухайте, і от вчора сказали там, у БЕХа, це в той вівторок було у нас круглий стіл там, що сказали, що ця справа прокурором, так нам відповіли, прокурором міста Полтави, хто там, закрита. На якому основанні? Мабуть, вас ввели в оману. Я не знаю хто, але вас ввели в оману. Ні відповіді, ні відповіді, нічого не дано, і говорять, справа закрита. По-нову, я по-нову буду це. Нам три питання, ми ж не кажемо, що це. Дослідіть, зайдіть туди, дослідіть, коли відкриті рахунки, скільки поступило. Я вам можу стовідсотково сказати, що прокурорам ця справа не закрита. Ну, так, от звідки? От звідки? Я сам розумію прекрасно. Це слідчі можуть бути закрита. На якому основанні? Ви розумієте, що ніхто не проконтролював. Нам особливо потрібен валютний рахунок. Коли оцю стелу робили напротів обласної державної адміністрації, робив її, він сам полтавчанин, давно виїхав художник, давно виїхав у Чехію. І він коли зробив оце все, карту України, потім стелу поставив, він підійшов нам і сказав, на оцей рахунок, який ми б не колотились, я перерахував 4 тисячі доларів. Ви розумієте, в чому справа? От де собака зарита. От нам іменно це узнати. Я собі, ну, у вас в першу чергу валютний рахунок. Так. Степан Ильич, я у прокуратурі. Потім. Слідуюче питання. Ви пам'ятаєте, давно і давно, це вже теж півтора року колотиться, я вже сюди додаю, може вас не подобати, гаражі, оце цей полковник, що приходив, гаражі «Восход». Кооператив «Восход» є таким. Півтора року, пройшли вже збори. В цьому році, як провели ці збори, ніхто, ми запрошували міліцію, ніхто не прийшов. Там 1350 гаражей, значить на собранні повинно хоча б половина бути. Присутні було, ми зняли на відеокамеру 25 чоловік. 25. Тільки того Сахна, якого син у шестерці, де прикриває його, були люди. Ніхто нічого не мог зробити. Вони за що захотіли, 25 чоловік прийняли рішення, ну воно ж незаконне, ми це прекрасно знаємо. Це ж треба доказати. Але рішення ж... Зборів. Зборів кооперативу «Восход», вони оскаржуються тільки в судовому порядку. Ми понімаємо. Ну там ж до сих пор, вже півтора року, так, знайшли, що шахрайські дії, там і гаражі продаються, і все. Ну ніхто не хоче, йде
йде, вже ж теж ми закривали, відкривали, вже це четвертий раз вже відкрили його. Буде ну, судова день, справа. На сьогоднішній день там буде закрита, так, буде закрита. Кримінальне провадження триває, там більше того слідчим було призначено судову економічну експертизу. Але експерт... Ну, нам сказали, що в Харкові роблять експертизу. В Харкові, так. Да. Але експерт ну, наразі заявив клопотання, щоб йому надали додатковий матеріал. І зараз от якраз ми вже от чотирьох осіб допитали, які безпосередньо мають відношення до цих документів. Ну, поки що цих документів немає, але... Документів там ніяких немає, документи всі унічтожені. В тому то ще справа. Протоколи все унічтожені. Тому зараз ми відшукуємо інші докази, які треба надати експерту, бо експерт же працює з документами. Він, ну, ми вже знаємо, що документи всі, знищені там документи, всі протоколи, всі рішення, навіть статут переробили під себе і все остальне. А що стосується рішення правління, ну це... Ми це знаємо, ми це знаємо. Тут... Члени якраз цього кооперативу і мають право оскаржити його в судовому. Ми це так вже оскаржували в судовому. І що? І суд, значить, прийняв рішення таке, знаєте, ні ваше, ні наше. Ну, на жаль, знаєте, в чому справа? Це питання тоді не до прокурора. А... Да. Ну, факту, що там, ви бачите, що є шахрайські дії і все остальне. Ми по-другому там оскаржували. Так, слідуюче питання. Значить, Решетіловка в нас, знаєте. Давно-давно проходила там по Решетіловці. Де Держземагентство, так? Да? Да. І Лубни Держземагентство. Зараз декілька судово почерказначих експертиз по Решетилівці призначено. По їх результатах, якщо буде позитивний результат, буде особі повідомлено. Це фактично іде. Це ж все. Експертиза ж то і призначається, тому що у експерта є спеціальні знання. Ну ні, я не вимож, не можемо. Ми прекрасно, ми це знаємо. Ми ще просимо, щоб воно щоб люди доконтролювали, тому що ми вже нам надоїло ходити до вас і до всіх. Ви розумієте, чому? А люди то звертаються. І Лубни. Знаєте, за паї за ті. Два паї. Там два акта на одну. На одну, так. Да, там повністю, ми ж вам викупи руки дали і все остальне. Ну, на жаль, Лубенська міліція закрила цю справу. Але от зараз, ж... да, зараз мною вже надано вказівку прокурору Лубенському. Він скасовує цю постанову. Там є певна перспектива судова, тому, ну, я не буду казати. Все. Тому що, да, де зйомка, так би я не знав. Все, це нас не інтересно. Там ж да. Дійсно тому, видно, дійсно люди знають. Постанову ми скасовуємо про закриття цього кримінального провадження. Там є над чим працювати. Ну, а, і ще одне питання. Я не знаю, ми вам задавали. Там сюди приносили, це Пілат приносив. Пам'ятаєте, є у Семенівському районі, назвали його остров... Оровський він був, Оровський, а його назвали, перейменували остров Оровський на Сулі, де, значить, построєні шикарніше, як оце у Януковича було построєно це все, значить, Сула, там раніше туди не було ні переїзд. Ну, а яку офіційну назву цей острів має? Ой, я не взяв документи, хорошо, я вам скажу. Ну, я з'ясую, добре. Там у вас документи є, Семенівський район, так. Да. Значить, там цей острів незаконно прихватизували, построїли там такі будинки, ну так туди ніхто не запустить вас, і нас, ну вас тому і запустять, нас і запускають. Ну коли на день... Ні, ми ж будинки не будемо запускати. Ні, нам перевірили законність. О, незаконно, людей обдурили, все, у вас матеріали ці є, ось слідзі. Катя, ми пам'ятаєте, приносили сюди, тут сиділи, є ось такий толму. А ви мені тоді нагадаєте, так, да. Ми подивимося. І там ви дивіться, що там... Вас там цікавить незаконне будівництво чи відведення? Незаконний захват цього острова. Землі, так? Да? Так, да, землі. Тому що це є, мабуть, є заповідник. Ну, якщо це острів, да, то, мабуть, це заповідна зона. Заповідна, да, зона. Треба це уточнити, це питання, можна сказати. Да. Там плюс возле водойома, ще там же ж якісь. Ну, там Сула проходить, Сула мивалась, отак мивалась. Там найбільший нерест риби. Там зараз на цьому острові. Ті, що охороняють, там 6 або 7 будинків. Значить, бившого нашого міністра оборони, бившого нашого прокурора, бивших там великих дуже людей, воно зроблено. Забор кирпичний, красивий, великий, туди не зайдеш, нічого, зробили проїзд, там то колодкою можна було, а тепер можна і так туди заїхати, ну туди не попадеш. Вони ловлять. Алло, я перезвоню. Алло, перезвоню. Значить, туди, що йде, значить, зараз йде нерест, риби багато виловлюють, отакі толстолоби, там прямо коптять, тому що, ну, красиво дуже зроблено, розумієте? Зараз же міліція проводить якраз. Операцію, ну ви ж тут нерест. Правильно, ми там доказуємо. Проводять, ловлять, ну вони поставили там, ви розумієте, ну як ви туди поїдете, це красота неописуєма, очерети і все остальне. Хто там бачить, сітку поставили на 2-3 часа, витягнули, коптять і на Київ відправляють, а ніхто машини ці не провіряє, розумієте ні? Так це з цього острова, так? Звісно, там і рибою торговля йде і все остальне.
Його назвав Орівщина. Остров був Орівщина по всім документам, а його перейменували і написали остров Орівщина. Ну це так, народів. Ну так народів, розумієте? Орівщина, так? Орівщина. Семенівський район. Та за його всі знають, є документи, і в міліції документи є, ми кожен раз подимаємо, і в цій міліції, в Рибної, чи в якої подимаємо, ну, відповіді. Ніхто не хоче матеріали, які є, я підніму, і що стосується саме земельних питань, там, будівництва, тому з'ясуємо обласно. Ну, це буде ви всі ще, щоб говорити. Бо не росту, це не до нас. Ян Володимирович, давайте, якщо ми будемо працювати, давайте будемо зустрічатися. От дивіться, ми... Три неділі ми не були. Хорошо, ми зайшли сюди, ми ще до вас вже документи носимо. Бачите, що розуміємо, що да, вас які-то відібрали, значить, повноваження, там відібрали повноваження. Ну, розумієте, надоїдаєте, коли в нас круглий стіл у вас у 10 годин, а йдемо вечором на пів шостого у Беха там круглий стіл, і друг на друга це силається. Я одно, щоб... Ні, ми можемо спільний провести. О, я одно, що ми зараз... Я відразу на початку цього спільного круглого столу присутнім пояснюю повноваження кожного правоохоронного органу. Послухайте, а потім ми почнемо. От послухайте, я одного часу Пасха пройде, ми плануємо зробити круглий стіл, де запросити прокуратуру, запросити міліцію, де запросити СБУ, де запросити обласну раду, де запросити представників міської ради і де запросити облдержадміністрацію. І оці всі питання розставить, хто за що, до кого, скажу, де ми ходимо, до кого, щоб кожний сказав да, свої повноваження ось з цих питань. Ми займаємося з цих питань, ви до нас. Ми сьогодні тільки да, з'ясували, що ну, я не знаю, з яких причин, хто вам таку інформацію дає, ну те, що прокурор закрив справу, ну це ж неправда. Ну. Ну, те, що вам сказали, я вам, ось, люди сидять і я ж не ставлю сумнів, я ще говорю, що починаємо друг на друга, а нам це надоїдає. Ми ж прекрасно, у нас юристи є, які розуміють цю справу. Давайте, нам дуже цікаво, іменно ця справа по Маславці Дугіну. Тому що, якщо там є зловживання, то... Та зловживання не може бути, вони ж не службові особи. Ні. Вони зловживають довірою людей, які підтримують захисників нашої країни. Та підожди, які підтримують захисників нашої країни. Ми теж, я один із засновників реабілітаційного центру, учасників бойових дій, учасників АТО. І коли люди приходять і кажуть, а вон там ваші там, а от там ваші там, то це не може бути так. Якщо у вас є юристи, ви своїм юристам, будь ласка, задайте питання. Що стосується безпосередньо складу злочину статті 190, да, про що ви кажете, зловживання довірою, обман і так далі. От для цієї категорії кримінальних проваджень обов'язково повинен бути потерпілий. От у нас особа, яка перерахувала ці кошти і рахує, що їх незаконно використали чи якимось чином розтратили, от вона повинна з цією заявою конкретна особа звернутися, розумієте? Стаття 190, вона передбачає потерпілого. Хто у нас, ну, хто у нас може заявити конкретно, що свої кошти, от я дав 4 тисячі доларів, як ви кажете, з Чехії, да, людина, і їх незаконно використали. Дайте мені заяву. Я звертався своїми заявами. Ми разом з ними стояли на Майдані, разом стояли. Ну коли це появилося, коли ми бачимо, що дивіться по телебаченню, що відбувається в Києві, 60 тисяч, 600 тисяч на цьому заробляють люди, шахрують. Ви розумієте, коли ми це підняли питання, вони бігали везде і в УВД, і до вас сюди в прокуратуру, ми ж прикласили, це Полтава велика, щоб де тут чого прикрити, тому що вони поняли, що тут шахрайство, саме до чого шахрайство. Ми ще раз там, я писав... Я згоден, що тут... От, подождіть, я писав пояснювальні записки. Ознаки можливо шахрайство, але де потерпіли? Послухайте, я писав, чого писав, дивіться що. Коли проходили ці перві три слідства, що закривалися, відкривалися, міліція приходить у кімната 111, 111, да, Рома, у облдержадміністрації. Значить, туди, 117, туди приносять пакунки. Ми сказали, що не несли, несли у Свято-Успенський собор. Значить, колись приходить, я дуже багато років попрацював у освіті, приходить 38 школа з дітьми. Ну, як оці дві кімнати забили під потолок, діти поприносили пакунки. Що таке школа, зібрали, ну, батьки збирали пакунки. Це продукти, так? Да? Продукти і все остальне. Забили, їх ніхто не вчитував. Дивіться, що, по цим предлогам, вони що писали в пояснителях, мені показували, пояснюй мені. Пишуть, що кошти використані на закупівлю, наприклад, моркви, потім згущенки, тушенки. Ну, ми ж знаємо, що люди несуть безкоштовно, ви розумієте туди? Оці продукти, які їм принесли, вони повинні їх учитувати, записати, хто скільки приніс. Ну, люди спішать, ніхто ж випнув, кинув сумку. Ні, ну я зрозумів. А вони потім, ви розумієте, це натуральне шахрайство. Ми їх ловили, дивіться що. Ловили на вулиці, ну ми ж не маємо права, міліцію просимо там, що стоять. Дивіться.